минув тиждень від смерті, від вбивства Олексія Навального в Росії, а його тіло родичам так і не віддають. Зокрема, мама Навального навіть звернення записала на цю тему. Тим часом президент США Джозеф Байден зустрівся із дружиною і донькою Олексія Навального, а також заявив про те, що Сполучені Штати ведуть санкції проти Путіна через загибель Навального. Байден виступив якраз після зустрічі із Юлією Навальною, також з донькою опозиціонера російського, і вже, так би мовити, навіть в емоціях після цієї зустрічі заявив, що мав честь зустрітися із дружиною, донькою російського опозиціонера, заявив, що Навальний був людиною неймовірної мужності, це цитата із виступу американського президента. Завтра ми плануємо оголосити санкції через вбивство Олексія Навального проти Путіна, який відповідає за його смерть, заявив Байден, і додав, власне, що йому стало зрозуміло після зустрічі, що вдова Навального продовжить його боротьбу. Ми не здаємося, підсумував президент США. Отже, бачимо, що позиція Сполучених Штатів доволі таки категорична у цьому питанні, і цей жест, ця зустріч безпосередньо із Юлією Навальною, із родиною російського опозиціонера, закатованого і вбитого, це от чітка, скажімо так, чіткий показ того, що у Вашингтоні про цю історію не забудуть і продовжують підтримувати, принаймні, російську опозицію тими методами і способами, які доступні абсолютно, тому жест цей надзвичайно важливий. Тим часом в Росії дійсно кремлівське оточення Путіна, путінська ця команда бандитська абсолютно боїться навіть похорону Навального, навіть загиблого Навального. Свідченням цього є, очевидно, те, що через тиждень, от уже від минулої п'ятниці, відколи з'явилися новини про смерть Навального, його тіло досі не віддають родині і не дають поховати. Зараз стало відомо вже від матері Олексія Навального, Людмили, про те, що їй фактично висувають умови, як саме, на яких умовах можуть віддати тіло, і навіть вказують місце, де його поховати. Нібито родина має право вибрати кладовище, однак вже декілька варіантів відхилили якраз представники російського слідчого комітету, ну і російської влади. Фактично все це йде від Путіна і від путінської команди, ці сигнали. Ну і також йде мова про те, стоїть умова про те, щоб похорон відбувся таємно, щоб прихильники Навального не знали, коли його тіло прибуде до Москви літаком і де саме буде похоронене. Наразі тіло Навального зберігають у морзі Салехарда, ну, принаймні до останнього часу зберігали, і там його і показали матері Навального. Вона, власне, далі провадила якісь перемовини зі слідчими про те, аби тіло її сина віддали і дали його поховати. Однак російська влада, кремлівська влада не йде на цей крок і висуває все нові і нові умови, а слідчий, який веде цю справу і спілкується безпосередньо з мамою Навального, водночас зідзвонюється і зізнався їй, що перебуває на постійному зв'язку з головою слідчого комітету РФ Олександром Бастрикіним. А це дуже наближений чиновник, силовик до Путіна. Ну, можемо послухати також і пряму мову Людмили Навальної, мами загиблого російського опозиціонера, про те, що там відбувається навколо тіла Навального і його майбутнього похорону. Только что я вышла из здания Следственного комитета города Салехарда. Почти сутки я провела там одна, наедине со следователями и криминалистами. Адвоката они пустили только сегодня после обеда. Вчера же вечером они тайно отвезли меня в морг, где показали Алексея. Следователи утверждают, что у них известна причина смерти. У них готовы все медицинские и юридические документы, которые я видела, а медицинское свидетельство о смерти я подписывала. По закону они должны мне сразу были отдать тело Алексея, но они не сделали это до сих пор. Вместо этого они шантажируют меня, ставят мне условия, где, когда и как должен быть похоронен Алексей. Это незаконно. Ну, дійсно, не те, що незаконно, це абсолютно
неприпустимо і немислено в будь-якій нормальній країні, ну, але Росія, як відомо, не належить до нормального цивілізованого простору на цій планеті. Ми говоримо про Північну Корею чи Центральну Африку, чи навіть теж Придністров'я, де різні звірства відбуваються. Але тут не потрібно багато крутити глобус. Є от велика за своєю територією Росія, яка усе є до останнього квадратного метра, великою тюрмою, як бачимо, без прав і взагалі жодних законів. І отут путінська гебня, це, бачимо, навіть не дає можливості просто поховати загиблого свого політичного супротивника. Хоча вже навіть і церковники, російські священники звертаються відкрито до Путіна, до влади російської, аби була можливість цей похорон провести. Ну, бачимо, що ситуація поки що до кінця не розв'язана, оскільки родина Навального не йде на ці ультиматуми, умови і шантаж з боку путінської влади і намагаються, власне, провести похорон відкрито і публічно. Чи вдасться їм це, побачимо. Наразі ситуація без відповіді залишається.